А раніше я вимірював своє життя чвертями милі. Та усе змінилося. Тепер я батько. Я завжди буду у твоєму серці. Маленький Брайан, тримай подарунок. Твій тато дав його мені. Тепер він твій. Він особливий. Він захистить тебе від того, що наближається. Кажи, Дом, що сталося? Байдуже, наскільки ти швидкий. Від минулого не втечеш. Я моє. Наздогнало мене. Давно не бачились дома. Проти нас грає майстерний злодій. Кілер. І висококласний водій. Хто він такий? Джейкоб – це його брат. Ти все своє життя намагався бути швидшим за дома. Розумнішим за дома. Сильнішим за дома. Готовий його вбити? Бо я завжди готова. Немає нічого сильнішого за любов до сім'ї. Та якщо вона переростає в лють, немає нічого небезпечнішого. Може, це і кінець? Та помремо ми разом. Ти знаєш, що я й на смерть за тебе піду. До роботи. Тільки не кажи, що це Понтіак Фієро, обладнаний ракетним двигуном. Бомбезно. Я знаю. Ні. Це не бомбезно. Моя срака у вогні! Я прийшов покінчити з тобою, братику. Це твоя помилка. Це мій світ. Капець! У них літак магнітить. Готуйся. Ти не можеш про це думати, тільки не це. Там немає мосту! І куди далі? У нас їсть. Сюрприз. Класно сховались.